раді бути тут в Черкасах. Це один з наших регіональних робочих візитів. Сьогодні є ряд важливих об'єктів. Ми почали з огляду аеропорту Черкаського. Важливий об'єкт, вкладені вже великі гроші, відремонтована полоса. Голова ОДА представив проєкт завершення робіт, там світлової сигналізації, зовнішнього огородження, для того, щоб аеропорт міг приймати вже як чартерні, так і, можливо, регулярні рейси. І це важливий пріоритет з точки зору розкриття потенціалу Черкащини і транзитного, і туристичного. Ми говорили про те, що дійсно є певний туристичний потік, який за допомогою аеропорту міг би бути збільшеним, і це дійсно збільшить потенціал області з точки зору туристичного розвитку. Ми також сьогодні проінспектували один з відрізків ремонту доріг, державних доріг. Майже 500 кілометрів доріг буде відремонтовано за 2 роки, за 2020-2021. Надзвичайно високий темп. Разом з місцевими дорогами, ми говорили, це буде майже 700 кілометрів. Найбільша кількість або найбільша протяжність за час, за останні роки, десятиліття, які ремонтувалися в Черкаській області. Надзвичайно приємно, що Черкащина сьогодні, яка знаходиться в центрі України, втрачає такий імідж регіону, який об'їжджали автомобілісти, водії, і сьогодні тут надзвичайно добра транспортна інфраструктура. Це початок. Ми однозначно будемо продовжувати, і дороги будуть будуватись далі. Будемо від державних переходити до місцевих, їх багато, більше 4000. І це пріоритети наступних років. Але тут ми з вами знаходимося не випадково. Початок будівництва, початок електрифікації ділянки Черкаси імені Тараса Шевченка, станція. Сьогодні нарешті на 30-й річниці незалежності ми починаємо проєкт електрифікації. І насправді це один з 4 проєктів, які цього року будуть реалізовуватись в Україні. Але наступного року, я впевнений, Укрзалізниця і профільне міністерство продовжить цю роботу. Для Черкас це також один з знакових проєктів. Він дуже простий. Здавалось би, там 800 опор, електрифікація з допомогою дроту, але це розшиває також цілу можливість швидкого приміського сполучення, сполучення з містом Київ в дуже короткий термін і, головне, зручним транспортом для черкащан. І це також сформує певний туристичний потік з Києва в Черкаси, в Канів, в цілому в Черкаську область. Тому переконаний, що сьогодні, як би не було, але перша опора, яку ми сьогодні встановлюємо всі разом тут з вами, є свідками цього встановлення. Це знаковий такий сьогодні символічний день. Переконаний, що вже на початку, в першому кварталі наступного року, ми зможемо з вами приїхати сюди електропотягом в Черкаси. І це дійсно дуже хороші новини. Повна сума коштів закладена. Ви чули, вже виділені, вони більше того, призначення передані Укрзалізниці. Відбуваються зараз процедури закупівлі. 126 опор вже є, нам доповідав керівник філії Укрзалізниці. І, відповідно, решта до 800 опор буде закуплено протягом 2 місяців у відповідності до державних процедур закупівлі. Темпи будівництва доволі швидкі, 10 опор в день можуть ставити наші залізничники, і більше 500 метрів власне електродроту може протягуватись також протягом доби. Тобто, в принципі, це не складний проєкт, гарантію завершення, звичайно ж, є. Населеність цього потягу, сподіваємось, буде порядка 70%. Тут буде запущений потяг Черкаси-Київ. Комплексно, на жаль, до цього часу ніхто не розглядав будівництво, електрифікації на цьому великому участку. Тому, власне, так воно і трапилося. І плюс за 30 років незалежності це перший раз, коли є державне фінансування в залізницю, і це знакова і історична подія для залізниці, тому що всі 30 років ми розраховували тільки на власні сили. Строк будівництва з моменту отримання всіх матеріалів 4 місяці. Ми на себе беремо зобов'язання виконати ці роботи до 31 березня.